Тренувань Анастасія Комович найближчим часом не планує. Каже, хоче відпочити. Я зараз хочу відпочити трошки після чемпіонату все-таки, тому що було вкладено багато емоційних сил і фізичних. Срібну медаль вона виборола у ваговій категорії 80+. Хотіли, звичайно, золото, хотіли, звичайно, перемоги, але, так сказати, те, що вийшло, це для мене також велике досягнення, тому що це чемпіонат світу, це для мене досить важлива така подія, і тому я дуже рада, що я тримаю саме цю нагороду в руках. Підготовку до змагань Анастасія почала після народження доньки. Якісь плани строїти неможливо було. От. І так, після народження доньки, рік і два місяці, вона стала срібною призеркою світу. Це багато чого коштує. У фіналі Анастасія поступилася представниці команди Російської Федерації Ользі Артошиній. З нею українка зустрілася вперше. Як це було, ви зараз бачите на екрані. З кожною з своїх суперниць зустрічали вже не перший раз. Щоб сказати, прям таких заклятих, ні, але ми постійно зустрічаємося. З тією ж самою першою зустріч я боролася із білоруською. З нею ми боролися 2 роки тому в фіналі чемпіонату світу. А з француженкою ми зустрічаємося майже кожного. Це все залежить від жеребкування, але, в принципі, склад, він незмінний, він залишається таким, як і був. Самбістки показали на чемпіонаті найкращий український результат з усіх категорій, розповідає черкаська спортсменка, принісши 3 медалі в жіночих дисциплінах. Загалом команда України здобула 8 медалей – 2 золоті, 3 срібні та 3 бронзові. Україну ми виграли, також не без підтримки всіх спортсменів, які тренуються разом зі мною. Вони надавали, як можна сказати, разом з тренером найбільшу підтримку в підготовці. Вони жертвували, можна так сказати, деяким своїм часом для того, щоб допомогти мені. І, в принципі, я дуже їм вдячна за те, що їхня жертва, так сказати, була не марна. Так як змагання всі циклічні, тобто з новим роком почнеться новий той самий набір, це будуть відбір на чемпіонат Європи, відбір на чемпіонат світу, так само чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Будемо готуватись до цих стартів. Вікторія Будавіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.